доходів та Бюджет наступного року формується за принципово новою основою, і мета його – дати більше прав територіальним громадам у забезпеченні своїх функціональних повноважень. Що ми маємо на 2015 рік – це нашу самостійність формування місцевих бюджетів. Тобто, надання права місцевим органам влади здійснювати формування їх місцевих бюджетів на основі закріплених стабільних довгострокових дохідних джерел і видаткових повноважень. Зменшено значну частину обов'язкових платежів до бюджету, і тепер буде всього лише 9 важливих важелів сплати податків. На відміну від доходів поточного року, де у нас є їх два види, які відносяться до загального фонду, це доходи, що враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів, коротко ми називаємо доходи першого кошика, і доходи, що не враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів, ми теж коротко називаємо доходи другого кошика. В законі, будемо говорити, який вже прийнятий вчора о 5 годині ранку, не буде поділу на доходи першого і другого кошика. Та все ж головним залишається економія енергетичних ресурсів, і перевитрати їх в порівнянні з попереднім роком буде суворо каратися. Щодо економії енергоносіїв, вам будуть доведені таблиці, і ми разом з вами їх будемо кожен місяць контролювати. Що мається на увазі? Це таблиці використання енергоресурсів. Вони будуть не в гривнях, а в фактичних використання там води в кубометрах, гігакалоріях і кіловатах. Хоча бюджет уже прийнято, але область до цього часу не знає головних параметрів фінансування бюджетних установ наступного року. Треба спочатку знати і розуміти, що ми отримаємо і скільки нам потрібно тратити. Тому, от, шановні колеги, до своїх колег-депутатів звертаюся. Оце тільки перші цифри у нас будуть появлятися 5 числа. Від отут присутніх, може, що вони, значить, закладують в те саме необхідне. Вже 3 січня відбудеться широка нарада за участю керівників міст та районів, на якій і розглядатиметься складні питання формування бюджетів різних рівнів. Всім слід діяти оперативно, відповідально, зважено та конструктивно. І разом, слухаючи один одного і допомагаючи, можна розв'язати нагальні проблеми і бюджетного забезпечення, наголошено під час наради.